Це пані Маріанна, власниця кав'ярні-кондитерської. Каже, дізналась про можливість виграти грант випадково через соцмережі. Склала бізнес-план та відправила заявку через портал «Дія». Ми подавали заявку на суму в розмірі 250 тисяч. Була можливість подати заявку на суму 150, ми подали на 250. Жінка розповідає, планує витратити грантову допомогу на купівлю додаткового обладнання. У нас є такі холодильники, кількість комбайнів також 3 штуки, але ми хочемо збільшити їх об'єм, щоб збільшити свою потужність. Воно вартує багато на даний момент дороговартісне обладнання, тому хотілося б збільшити, якщо держава має можливість допомогти, це було б дуже добре. По духовим шкафам у нас є 2 невеликі духовки, хотіли взяти трошки більші. Пані Маріанна зауважила, що важливо вказати у бізнес-плані, на що підуть кошти. Працювати лише офіційно. Скористатися виділеною сумою можна протягом 6 місяців від отримання. Станом на сьогодні в Закарпатській області виплачено 4 мільйона 700 тисяч коштів для створення нових робочих місць. Я хочу сказати, що всі ці документи як подавались, так і подаються через портал «Дія». Таких заявок було 75 всього. В цьому році вже отримали 3 осіб позитивне рішення. За цією програмою можна отримати виплати на старт та розвиток бізнесу від 50 до 250 тисяч гривень. Обов'язкова умова – створення нових робочих місць залежно від суми мікрогранту.